Слава Україні, героям слава! Саме з цих слів я б хотів нині розпочати. Думаю, багато хто з вас вже зрозумів, чому. Чи відбудуться цього року позачергові вибори до парламенту та чого очікувати українцям від зустрічі президентів Америки і Росії? Такими були теми ефіру. Це пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Мене звати Андрій Дідоводюк. Вічно можна дивитися на три речі – як горить вогонь, тече вода і як палає у росіян через нову форму збірної України з футболу. Ви вже точно її бачили. Там зобразили карту України з тимчасово окупованими територіями. Окрім того, розмістили на футболках напис «Слава Україні! Героям слава!». Все це неабияк рознервувало росіян. І попри те, що ледь не кожна ниточка, якою шита форма наших гравців, пройшла перевірку, після обурення росіян УЄФА вимагає прибрати з футболок гасло «Героям слава». Його там розцінили як політичне. Ця ситуація в черговий раз показала, що футбол не поза політикою, що забудьте про це гасло, що футбол поза політикою. В черговий раз росіяни, наші сусіди, включилися і почали реально лізти не в свої справи. Це наша футболка, ми самі вирішуємо, що на ній писати. Найгіркіше в цій історії те, що УЄФА ж затвердило цю футболку, все, що на ній нанесено, все, що на ній сказано, до того, як ми її презентували. Ми її дуже пізно презентували. І реально треба було критикувати УАФ і всіх організаторів, чому так пізно Україна презентує свою форму, тому що це маркетингова історія, ми маємо розкручувати свою форму. Ми в останній вагон застрибнули насправді, але те, що зробили наші сусіди, вони розкрутили цю форму на весь світ. І насправді я вже багато часу не стежу за тим, що відбувається в Росії, мені не цікаві їхні журналісти, абсолютно, їхній контекст. Але ось ця ситуація, вони знову почали нас затягувати до себе, вони знову почали все це коментувати. І вони реально вкрали Крим, забрали його нахабним чином, вони роблять війну. І зараз вони так це подають, вмовляв, ми щось неправильно зробили, те, що ми нанесли мапу з Кримом, який належить юридично нам. І вони повністю перевернули свідомість, от я не стежив за ними, мені реально, я в шоці був, як можна так це все подавати. Футбольна форма – це один з сильних кроків в інформаційній війні, так само, як і відома пісня футбольних фанатів про Путіна. Звичайно, це абсурдно забороняти українське вітання, це все одно, що... Не знаю, заборонити, дозволити салям алейкум, заборонити алейкум асалям. Або дозволити говорити «Слава Ісусу Христу» чи «Гріс Гот», як говорять в Німеччині, а заборонити відповідати «Навіки слава». Так? Тобто це повний абсурд, але цей абсурд для нас не новий. І вплив Росії не новий. Якщо ви подивитеся на Євробачення, наприклад, то відповідно до результатів голосування Євробачення серед громадян, коли люди голосували через телефони, то наша група GoA, вона зайняла друге місце. А коли ми подивимося на результати журі, де Росія має величезний вплив на різні інституції, то вона була там не досить високо. В результаті в нас п'яте місце, а мало бути друге або й перше. Тому що журі точно, якби воно судило об'єктивно, наші GoA були б першими. Тому з цими впливами нам доведеться рахуватися. Нам потрібно звикнути, що ми знаходимося в оточенні ворогів, і не просто ворогів, а зараз тиранії. Тому що і Росія, і Білорусія з авторитарних режимів перетворилися на тиранії. Але, незважаючи ні на що, схоже, Україна все ж вийде переможцем у цьому протистоянні. До речі, діліться своїми думками про форму нашої збірної і як ви відреагували на вимогу УЄФА. Я ж пропоную перейти до внутрішньої української політики. Ситуація така. Скоро депутати мають голосувати за президентський закон про олігархів. Втім, якщо його не проголосують, Зеленський заявив, що винесе питання на всеукраїнський референдум. Виникає логічне питання. Чи розпустить президент Раду? Адже для чого йому монобільшість, яка не підтримує його законопроекти? Ось що про це думає «Слуга народу» Данило Гетманцев. Чи буде розпущена Верховна Рада у випадку неприйняття закону? Напевно, краще треба запитати у президента, що найменше для розпуску Верховної Ради треба ще й юридичні підстави, крім політичних підстав. Безперечно, якщо я особисто не вірю в це абсолютно, але якщо... Верховна Рада, а значить фракція монобільшості, з якихось причин не підтримує закон про антиолігархічний закон, так скажемо, там довга назва в нього,
закон 5599. Так от, якщо вона не підтримає цей закон, то безперечно мова буде йти про те, що бачення цього питання, вони розходяться у президента і розходяться у фракції. І це є достатньо серйозна політична проблема. Я не вірю в те, що так буде. Я переконаний в тому, що фракція абсолютно підтримує президента на цьому шляху. Я думаю, навіть і спікер також розуміє те, що необхідно вирішувати цю дуже велику, дуже системну, дуже глибоку проблему в життєдіяльності нашого суспільства, олігархат. І ми зробимо все від нас залежне, аби це питання вирішити. І вже довго, направду, говорять про те, що певний пул політиків вносить свої альтернативні законопроекти для боротьби з олігархами, у тому числі і «Європейська солідарність». Про це в ефірі заявив Микола Княжицький. Втім, вигадувати велосипед і змагатися, чий закон кращий, не потрібно. Любомир Мельничук – більше. Країни Європи знайшли механізм боротьби з олігархатом, тому в них немає цих проблем. Ці рецепти є абсолютно відомі, за них просто не хочуть голосувати, тому що в кожному парламенті олігархи завжди пачками скупляють депутатів, чуть не цілими фракціями. Ви знаєте, критикувати оцей законопроект, який пропонує Зеленський, мовляв, він там не до кінця правильний є. Ну, я теж не буду. Просто суть в чому? Суть в тому, що цей законопроект, саме гарне, що він має назву. Назва, яка всім вам має запам'ятатися. Та сама історія була, пригадайте, з законопроектом і з законом про люстрацію, який вимагала українська нація, я вимагав Майдан. Проголосували, теж казали, що нам борються, з нами не дають, нам так важко, але ми героїчно його проголосуємо. І що? Нас представники режиму Януковича лишились поза бортом? Ні. Нас цей законопроект, цей закон почав діяти правильно? Ні. Імітація. А от Тарас Чолій певен, президентський закон щодо боротьби з олігархами однозначно депутати проголосують. На жаль, за два роки фактично абсолютної влади, яку утримав ось цей проект зі «Слуга народу», жодних покращень для українського народу ми не відчуваємо. Тому я думаю, що «Слуги» сумлінно проголосують за цей законопроект, тому що, окрім того, що він є антиконституційний, тому що підміняє собою насправді набагато інституцій, які би мали цю роботу виконувати, і він є яскраво популістичний, тому що президенту Володимиру Зеленському потрібно набирати бали вже з розрахунку на наступні президентські і парламентські вибори. І основною метою цього законопроекту може бути контроль невигідних олігархів і вирощення вигідних олігархів, ті, які фактично і привели президента Зеленського до влади. Ще одна важлива тема – дипломатія на міжнародній арені. Цього тижня Володимир Зеленський телефоном поспілкувався з Джо Байденом. Втім, і тут не обійшлося без скандалу. В офісі президента трохи домалювали щодо підтримки президентом Америки надання Україні ПДЧ у НАТО і упустили те, що лідер США вкотре наголосив про боротьбу з корупцією в Україні. Адміністрація в Україні до сих пір не розуміє, що треба говорити завжди правду. І якщо ви робите якісь кроки, які підривають довіру, підривають авторитет, це може пошкодити не лише вам особисто, а саме президенту, але це може пошкодити і державі, особливо державі. Значить, в результаті телефонного дзвінка адміністрація України видає прес-реліз, в якому вказує, там пояснює, що було на дзвінку, і, зокрема, заявляє там про НАТО і упускає дуже важливий аспект, про який наголошує постійно адміністрація Сполучених Штатів, питання боротьби з корупцією і реформи. Зрозуміло, що може бути ширша інформація про дзвінок, може бути коротша інформація про дзвінок, як це робить зараз дуже часто Білий Дім. Але якщо ви упускаєте важливий момент, один з головних моментів, на який наголошує Білий Дім, і якщо ви потім під тиском мусите виправляти те, що ви написали щодо, зокрема, в даній ситуації по НАТО, то це величезна проблема.
тому що телефонний дзвінок – це не ваша довільна, інтерпретація того, що сталося. Втім, незважаючи на це, Байден не поступиться Путіну у питанні України на майбутній зустрічі. Найголовніше наше домашнє завдання – це зробити так, щоб люди нормально жили. І це наше внутрішнє завдання. І беззаперечно, що ефективна боротьба з корупцією має надзвичайно важливе значення взагалі для цього. Що стосується Сполучених Штатів? По-перше, я радий тому, що Сполучені Штати повертаються до світового лідерства щодо відстоювання демократії. Я вважаю, що великий плюс. Друге, я не вірю в те, що є питання, по яким Сполучені Штати можуть змінити свою думку щодо захисту демократії, територіальної цілісності і взагалі фундаментальних прав і свобод людей в світі, зокрема в Україні. Тому я надіюсь на те, що ми отримуємо добрі позитивні повідомлення за результатами цієї зустрічі. Ми не повинні забувати, влада в зовнішній політиці, що все-таки Сполучені Штати є стратегічним партнером для України. І на зустрічі, яка очікується президента Сполучених Штатів і Росії, буде також питання стояти, яким чином зберегти Україну з боку Сполучених Штатів. Я впевнений, що Джо Байден не уступить, тому що мова не йде про теперішню владу, мова йде про Україну як стратегічного партнера. Це однозначно. Як воно буде і на чиїй стороні гратиме Байден на майбутній зустрічі з Путіним, ми дізнаємося вже наступного тижня. Поки ж маємо ще одну тему, про яку говорили в ефірі, а саме про партію «Голос», яка дала тріщину. Я щасливий з того, що переважна більшість цих людей, які прийшли в партію, вони тотально ціннісні і тотально ті люди, які можуть завтра сідати на будь-який поліграф, звітувати в НАБУ, ДЗК, куди завгодно, і їм буде не соромно. А от стосовно того, що називають розвалом, розколом і ще якоюсь історією, на наше глибоке переконання і на моє персональне, якраз цієї, бо я входжу до цієї частини, яку написала і не погоджувалася з діями керівництва, і про те, що це узурпація влади, і про те, що це неправильно. На мою Рудик, правильно я розумію? Так, я скажу про це. На моє переконання, це наслідок однієї великої помилки, коли благими намірами вистелилась дорога в зовсім іншу сторону. Не можна було відходити від ціннісної складової, але лідер партії Святослав Вакарчук переконав усіх, що як тимчасова міра має очолити партію Рудик, якоби виключно формально, тому що там багато паперів, про це були інтерв'ю, і зробити деякі зміни одночасно для того, щоб оперативніше вирішувати питання і на майбутніх місцевих виборах, і таке інше. І от оця одна помилка дозволила цій випадковій людині, я переконаний в цьому, теперішній лідерці партії Кірі Рудик з цим нулем у рейтингу, просто узурпувати владу. Ба більше, Андрій Шараскін заявив, очікує, що Зеленський подасть у відставку. Якщо дозволите, я зачіплю з попередньої. Тому що тут питання перевиборів, які висіло. Єдині, які можуть бути, це ще може врятувати якесь обличчя, я думаю, Зеленського, при тому, що йому вдається тримати рейтинг. Це перевибори президента, за ними абсолютно логічно парламенту і таке інше. Чому? Мова йде якраз про те, що в нього три головних функції. Перша, як гарант Конституції, прав і свобод, який вже наплював і на Конституційний суд, і на права свобод людей, які без вини сиділи, або продовжують сидіти, або ті, які захищали і можуть бути видворені зараз, який через свій дорадчий орган вирішує і вершить долі. Другий – це якраз те, що ми зараз дивилися і бачили,
і коментарі про неспроможність дипломатії, це друга, одна з найважливіших трьох функцій президента. Зовнішні відносини і зовнішнє міжнародне представництво. І третє – національна безпека і оборона. Тут це окрема дуже велика тема, тому по всім трьом пунктам у нас стоїть важливе питання. І я очікую, що Володимир Зеленський подасть добровільну відставку і таким чином почне оцей новий політичний відлік. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з проектом «Говорить Великий Львів». Традиційно закликаю вас бути активними у наших соцмережах. У коментарях під цим відео діліться враженнями від попереднього ефіру. Зустрінемося рівно через тиждень.